Україна перейде в жовту зону з 23 вересня, тобто від четверга. Таке рішення сьогодні ухвалила Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Це значить, що працювати без обмежень зможуть лише ті навчальні, розважальні та заклади харчування, де 80% колективу вакциновані двома дозами, нещодавно перехворіли або мають негативний ПЛР-тест. За добу найбільший приїзд недужих – понад пів тисячі інфікованих на Львівщині. Попри стрімке зростання кількості хворих, у регіоні спадає рівень вакцинації. Мало щеплень, зокрема, серед освітян. А це означає, що при переході регіону в жовту зону школи працюватимуть дистанційно. Близько 35 освітян, які повністю пройшли курс вакцинації. Лише 10% шкіл можуть працювати в очному режимі. Ще 4 області ризикують потрапити до червоної зони – це Буковина, Волинь, Закарпаття та Тернопільщина. Там ситуація із захворюваністю нині найгірша, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Аби не сприяти посиленню карантину та убезпечити себе від тяжкого перебігу ковіду, він укотре закликав вакцинуватися. Сьогодні COVID-19 – це пандемія невакцинованих людей. Ми зробили аналіз, що відбувається в Україні з 15 червня по 15 вересня. 92% госпіталізованих з ковідом до наших лікарень – це невакциновані люди. Учора через ковід померли 137 українців. Це від початку літа найбільші втрати. Понад 1000 інфікованих напередодні потрапило у лікарні. А виявили коронавірус учора у більше 5000 людей. Це відносно високий показник для понеділка. Приміром, тиждень тому хворих виявили на 2000 менше.